говорять броди. Доброго ранку, шановні радіослухачі, в ефірі програма районного радіомовлення. І ми розпочинаємо з такої інформації. У понеділок у сесійному залі Бродівської районної ради відбулося знакове дійство. Шкільна молодь міста перед громадою, представниками влади, засвідчила готовність продовжувати справу, започатковану прадідами 90 років тому, та вшанувала подвиг нескорених борців за незалежність України. Спільно з бібліотекарями Центральної районної та дитячої бібліотек Ларисою Шнит та Лідією Дзьобою, які підготували історичну довідку про створення та функціонування визначної в історії України організації, школярська когорта цитувала видатних діячів ОУН. Здобудеш українську державу або згинеш у боротьбі за неї. У вогні перетворюється залізо в сталь, в боротьбі перетворюється народ в націю. Євген Коновалець. Дорога до Бога починається з батьківщини. Василя Русей. Кожне відродження нації виходить із неї самої. Ярослав Стецький. Віра найбільше скріплює себе душі. Степан Бандера. Добро нації – найвища мета людини на землі. Ярослав Стецький. Не Україна для нас, а ми для України. Можеш вибирати друзів і дружини. Вибрати не можна, тільки батьківщину. Бути українцем – значить доказувати своє право на існування. Володимир Величенко. Україна починається з тебе, В'ячеслав Чорновіл. Ніхто нам не збудує держави, окрім нас самих. Від Україну, уснінь наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно, стару і нову, і мову її сологіну. Слава Україні! Героям слава! Відтак естафету перейняв ансамбль «Січовик» під керівництвом Михайла Добрянського і виконав відому стрілецьку пісню «Ой у лузі червона калина», яку підхопили присутні у залі. Далі начальник відділу культури, релігії та туризму Марія Радзівіл пригадала історію створення гімну ОУН та запросила до спільного виконання «Славлю героїв української нації». Ми шкодували свого життя, мали не тільки свою символіку, свій прапор, свої постулати життя, мали свій гімн, але і мали свій марш, який був завжди дороговказом їм у кожній їхній справі на славу України. Останні десятиліття українці активно переймають традиції святкування Нового року від китайців. Їжа, одяг, процес святкування залежить то від змії, то собаки, а цьогоріч від свинки. Китай, до речі, також зараз разом з іншими країнами відзначає Новий рік.
1 січня. Але головне свято Чуньцзе, коли китайці по-справжньому вступають у Новий рік за своїм календарем, а відповідно і всі зазначені вище моменти, проходять значно пізніше. Певної дати свято немає, його час вираховується за місячним календарем. Від цього його ще називають місячним новим роком. У 2019 році Чуньцзе за китайським календарем припадає на 5 лютого. У Китаї Новий рік символізує прихід весни, щастя і багатство. Тому всі жителі Піднебесної з особливою ретельністю до нього готуються, а потім впродовж 15 днів святкують. Підготовка до Чуньцзе. Вся країна і кожна сім'я окремо починає готуватись до Нового року заздалегідь. Існує цілий ряд правил, які з року в рік обов'язково виконуються перед святом. У будинках проводиться генеральне прибирання. Господині все вимивають, щоб у домі могла оселитися удача. Повністю перебирається гардероб. Все старе і непотрібне викидається, щоб звільнити місце для нового. Також вважається, що зі старими непридатними речами викидається негативна енергія. Для зустрічі Нового року готується святковий одяг. Будинки прикрашають яскравими гірляндами, червоними ліхтариками, картинами і парними написами з побажаннями здоров'я, щастя та благополуччя. На вхідні двері вішають 5 різнокольорових стрічок, щоб у новому році в хату постукали здоров'я, любов, удача в справах, фінансове благополуччя та сімейне щастя. Перед святом кожен житель Китаю відправляється у лазню, щоб підготувати своє тіло до зустрічі Нового року. Для святкування господині готують багато вишуканих страв. Основну частину меню становлять м'ясні та рибні страви, рис, пельмені, а також солодощі. На кожному столі обов'язково мають бути мандарини, як символ благополуччя. Сервірується стіл на всіх членів сім'ї, навіть на тих, які з якихось важливих причин не зможуть бути присутніми. Для рідних і близьких китайці заздалегідь готували подарунки. Найчастіше це були червоні конверти з грошима. Купюри повинні бути новенькими, ще хрусткими і бажано 8 штук. Новий рік у Китаї суто сімейне свято. Напередодні кожен житель країни, як би далеко він не був, намагається дістатися додому, щоб встигнути на святкову вечерю. Відзначається початок Нового року за місячним календарем цілих 15 днів. Кожен з цих днів святкується по-особливому. Кожен рік проходить під знаком одного з 12 тварин і однієї з 5 стихій. За китайським календарем 2019 рік буде під царюванням жовтої земляної свині. Чого ж нам чекати від свинки і чим її задобрити, щоб рік видався вдалим у всіх напрямках? Свинка є твариною працьовитою і дуже любить ритися у землі. Тому тим, хто любить трудитися, особливо в сільськогосподарській галузі, буде в справах удача. Сприятливим буде цей рік для тих, хто прийняв рішення вступити у шлюб. Свиня – істота сімейна, і шлюби, укладені в рік, віщують бути довгими та щасливими. А якщо і будуть виникати якісь розбіжності, спільне їх вирішення тільки зміцнить сімейний союз. А щоб свинка була прихильна увесь рік, варто дотримуватись наступних рекомендацій. В одязі і прикрасах, підготовлених для святкування, повинен переважати жовтий або коричневий колір. Якщо правильно визначитись, у чому зустрічати Новий рік, можете бути впевнені – успіх і благополуччя не обійде вас стороною. Святковий стіл задобрить свинку, якщо на ньому буде велика кількість різноманітних страв. Свиня, як відомо, любителька поїсти. Зустрічати Новий рік слід в сімейній атмосфері, у веселій та галасливій компанії. Ось так китайці зустрічають своє споконвічне національне новоріччя. Нагадаємо, що давні українці також до 12 століття Новий рік, або як тоді називали Новоліття, зустрічали не 1 січня, а 1 березня, або 14-го за новим календарем. У сиву давнину, коли наші предки жили у гармонії з довколишньою природою, ставились до неї з великою шанобливістю та вважали її частиною свого життя. Всі святкування збігались із природними циклами. Свято зустрічі нового літа або ж року називали новоліттям. Народження чогось нового, початок року, наступний етап життя природно розпочинався із настанням нової пори, приходом весни. 1 березня було першим днем Нового року. «Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка» – ця пісенька прийшла до нас ще з тих далеких часів. Ластівки прилітають навесні і, співаючи, радіють приходу Нового року.
Тому, крім китайських, варто пильнувати і свої правічні традиції. Унікальна подія – великий сольний концерт Наталки Карпи у Бродах. Улюблені та нові хіти у супроводі шоу балету «Гледіс» та гурту «Гламур». 9 березня о 17:00 у Народному домі. Квитки у касі Народного дому. Деталі за телефоном 066-416-24-84, 066-416-24-84. З 25 листопада минулого року почали діяти законопроекти номер 8487 та номер 8488 щодо змін у митному та податковому законодавстві. З того часу на Львівщині розмитнили понад 10 тисяч авто. Про це повідомляє медіа-центр ДФС Львівщини. Митники оформили близько 10 тисяч транспортних засобів. Більшість з них – 6,5 тисяч авто, ввезені на митну територію України після 1 січня 2019 року і поміщені в митні режими транзит або тимчасове ввезення. Крім того, митники інформують, що до кінця дії пільгового коефіцієнту на розмитнення залишилось менше 3 тижнів. Нагадаємо, що 25 листопада в Україні запрацював закон про розмитнення авто на євро-номерах, за яким для власників євроблях встановили пільговий коефіцієнт на розмитнення авто впродовж 90 днів. На жаль, усе частіше чуємо повідомлення, які наштовхують на думку, що гіршого звіра, як людина, немає. На Львівщині нелюди жорстоко розправились з вагітною лисицею. Зрізали роги та відрізали язик, донедавна червонокнижній тварині. Її пошматоване тіло вранці 31 січня знайшов єгер, повідомляє сайт Рубрика. Про саму подію повідомили у прес-службі Львівського обласного управління лісового та мисливського господарства. У кроваво-сніговій каші були залишки лосихи, яка цього року разом зі своїми річними лосенятами обмалувала собі лісові культури у кварталі Грабівського лісництва ДП Бузького лісового господарства біля самої дороги, де взимку завжди смакувала з ними гілками осики та верби. Від нещасної тварини нелюди залишили голову без язика, ноги, клапті шкіри та нутрощі, серед яких згодом виявили 2 сформованих ембріони, йдеться у повідомленні. Про інцидент повідомили працівникам Нацполіції. Фахівці наголошують, що м'ясо вагітної тварини є шкідливим для людини через надмірну кількість гормонів. Нічого святого. Так, у Самборі, що на Львівщині, з приміщення сакральної споруди синагоги зробили стрип-клуб. Про це повідомляє у себе на сторінці у Фейсбуці Олександр Назар, керівник Львівського волонтерського центру «Хесед Ар'є», передає «Форпост». Олександр Назар також зазначив, що мешканців, що живуть поруч, сусідство з даним закладом обтяжує постійними п'яними оргіями, нічними викриками і навіть деколи стріляниною, що фактично порушує їх право на нормальне життя. Зараз іде судовий процес між власником нічного клубу та Самбірською міською радою. У Нагоєвичах відкрили та освятили нове фондосховище музею Івана Франка. 1 лютого у Державному історико-культурному заповіднику Нагоєвичі, що на Львівщині, відбулося освячення та відкриття нового приміщення фондів музею Івана Франка. Урочисте перерізання стрічки відбувалося за участю генерал-майора, начальника Західного міжрегіонального управління з питань виконання кримінальних покарань та пробації Міністерства юстиції Михайла Семеновича Дзюдзя. Чин освячення здійснив отець Іван Ковба. Сучасне обладнання для фонду сховища було закуплено за кошти державної субвенції Кабінету міністрів України, згідно з розпорядженням від 7 листопада 2018 року. За ним літературно-меморіальному музею Івана Франка комунального закладу Львівської обласної ради Державний історико-культурний заповідник Нагоєвичі було виділено 197 тисяч гривень для проекту закупівлі виключно фондового обладнання. На виділені кошти було придбано металеві шафи та полиці для експонатів, рококасетні шухляди для картин, ікон та портретів, сейфи для цінних медалей і подарунків, меморіальних речей тощо.
Особлива подяка за серйозну підтримку проекту музейних хранителів народному депутату Верховної Ради Богдану Матківському, а також усім, хто голосував в комітеті. Окремо усім науковим працівникам та хранителю заповідника Ростиславу Хмілю, Департаменту культури Лода і водночас тим, хто радив, як правильно вибирати і писати проекти, йдеться у офіційному повідомленні на сайті заповідника. А зараз до вашої уваги оголошення. Бродівський історико-краєзнавчий музей та Бродівський педагогічний коледж імені Маркіяна Шашкевича запрошують на відкриття виставки вишитих робіт учасників російсько-української війни Олександра та Михайла Надорожняків під назвою «Вишивка – це оберіг і зцілення». Відкриття відбудеться 7 лютого о 14:30 у виставкових залах музею «Палац Бродівського замку». За довідками звертатись у Бродівський історико-краєзнавчий музей за адресою Майдан Свободи, 5, номер телефону 4-21-13, 4-21-13. Наступна інформація для абітурієнтів, які хочуть навчатись у Львівському національному університеті імені Івана Франка. Як повідомили у відділі інформаційного забезпечення Львівського національного університету імені Івана Франка, 9 лютого у холі головного корпусу, що на вулиці Університетська, 1, відбудеться День відкритих дверей у новому форматі. Вперше будуть одночасно представлені усі факультети, коледжі та освітні можливості для абітурієнтів. Можна буде не тільки поспілкуватись з викладачами та студентами, а й взяти участь у майстер-класах, мотиваційних лекціях та воркшопах. На 9 лютого заплановано воркшоп «Алгоритми та алгоритмічне програмування» від коледжу алгоритмічного програмування «Алготестер». Інтелектуальна гра «Що, де, коли» для молодих правників від юридичного факультету Львівського національного університету імені Івана Франка. Квест з логічними загадками, побудованими на реальних подіях. Спікери заходу – фахівці практики у різних галузях, випускники Львівського національного університету імені Івана Франка. Не пропустіть, буде багато цікавого. Понад 50 тисяч українців захворіли на кір, а 22 людини померли. Лікування від кору немає. Єдиний і ефективний спосіб вберегтись – вакцинація. Прийди у медичний заклад за місцем проживання щоденно з 9 до 18. Кабінети щеплень забезпечені якісною бельгійською та американською вакциною. Збережи своє життя. А зараз до кримінальних подій. Чоловіку загрожує позбавлення волі на термін до 6 років. Про це повідомляє Головне управління Національної поліції у Львівській області. У Бродівське відділення поліції звернулася за допомогою 31-річна мешканка одного із сіл району. За словами жінки, у день 25 січня невідома особа проникла в її будинок і викрала звідти майно на суму близько 4,5 тисяч гривень, йдеться у повідомленні. Правоохоронці встановили, що до крадіжки причетний 26-річний місцевий мешканець. Викрадені речі у нього вилучено. Наразі відкрите кримінальне провадження за частиною 3 статті 185 Кримінального кодексу України. Крадіжка. Проводиться досудове розслідування. На Львівщині обрали запобіжний захід лікарю Кам'янко-Бузької ЦРЛ, якого підозрюють у хабарництві. 1 лютого Бузький райсуд Львівщини обрав запобіжний захід у вигляді домашнього арешту службовцю комунального закладу Кам'янка-Бузька Центральна районна лікарня, повідомляє РІА Україна. За повідомленням прес-служби прокуратури Львівської області, його також відсторонили від займаної посади на 2 місяці. Посадовцю інкримінують вимагання та отримання неправомірної вигоди після того, як його затримали під час отримання 8 тисяч гривень наприкінці січня 2018 року. Підозрюваному загрожує від 4 до 10 років ув'язнення із позбавленням права обіймати посади на 3 роки. За даними правоохоронців, чоловік вимагав гроші за сприяння у перемозі під час тендерних закупівель комп'ютерного обладнання. Кажуть, що загалом за техніку він отримав 10% від суми закупівлі, тобто 15 тисяч гривень. На вилучені під час обшуків кошти та речові докази суд наклав арешт.
Правоохоронці встановлюють причетність підозрюваного до інших фактів отримання неправомірної вигоди. Будівництво гуртожитків для контрактників Збройних сил України у Бродах на фінішній прямій. Про це повідомили у прес-службі Міністерства оборони, де також розповіли, що вже незабаром військовослужбовці-контрактники однієї з військових частин заселяться у гуртожиток нового зразка. За дорученням президента України та під особистим контролем міністра оборони України Степана Полторака, будівництво гуртожитків поліпшеного планування триває по всій країні, у різних регіонах, областях, районах, містах, містечках та селищах. Це перший етап з розбудови і розвитку інфраструктури військових містечок. Весь масштабний проект з будівництва включає 184 гуртожитки, які розраховані на 23 тисячі військовослужбовців Збройних сил України по всій країні. Поінформували також у прес-службі Міністерства оборони. Шановні радіослухачі, пропонуємо вам послухати продовження повісті «Скорохід» у авторському виконанні талановитого бродівчанина Любомира Лисоніна. Розділ 9. З документів, що були знайдені нами у мисливському будиночку, який, скоріш за все, був придбаний Альфонсом у 2016 році, ось що ми довідались. Альфонс Бромговський, справжнє ім'я якого Томаш Варговецький, народився 19 липня 1964 року у Кракові, у Польщі. Здобув освіту у Варшавському університеті на факультеті фундаментальної медицини та біології. За спеціальністю нейрохірург. Починаючи із 90-х років минулого століття, працював над власним напрямом у хірургії під назвою HMG, що розшифровується як штучна мутація генів. Наукове товариство, з яким він працював у одній із приватних лікарень Варшави, вважало Томаша за божевільного, а його розробки антинауковими і нереальними. Але попри це він продовжував працю над вивченням генів, щиро вірячи, що у майбутньому штучна мутація геному та ДНК буде здатна здійснити справжній прорив не лише у науці, а й у інженерній та біологічній сфері загалом. 26 з половиною років цей наполегливий, завзятий, але дещо божевільний через одержимість своєю ідеєю чоловік боровся з різноманітними догмами і бар'єрами, які поставила йому сучасна наука і які надавали повністю розвивати гені інженерії та хірургії взагалі. Читаючи його щоденники за минулі роки, ми довідались, як змінювались його ж ідеї, люди, над якими він експериментував, результати його дослідів та винаходи, що він застосовував. Аж нарешті, приблизно 2 роки тому, однієї темної січневої ночі у нього вийшло дещо новітнє. В одному із підвалів, який знаходиться у невідомому місці, та у якому він регулярно проводить свої операції на людях, він прооперував собаку, вживляючи їй дещо нові, змінені структури ДНК. Результат вийшов воістину захоплюючим. Собака, оговтавшись після операції, отримала надзвичайну, неймовірну, як для її розмірів, спритність і фізичну силу, а також надвисокий інтелект. А головне, вона повністю беззаперечно виконувала всю волю свого власника. Томаш був у захваті. Він зробив ще 3 абсолютно ідентичні клони і назвав їх «Система мутованих високоінтелектуальних собак Пегі». Та це був лише початок, далі цікавіше. Розуміючи, що для повної свободи дій йому потрібна незаселена, чиста земля, яка знаходиться подалі від цивілізації, він починає шукати території, які можна було б використати і для експериментів. Не знайшовши такої у Польщі, де навіть найвіддаленіші будинки, які можна придбати, знаходяться лише у населених пунктах, Томаш дивиться на Україну. Та незаселеної території повно, а жити відносно дешево. Рік тому Томаш змінює ім'я у паспорті на Альфонса Бромговського і, перетнувши кордон України, купляє земельну ділянку у лісі неподалік від Радивилова, а разом із нею і будиночок. Тут він облаштовує свою лабораторію, яка, скоріш за все, знаходиться на ярус нижче приміщення, у якому ми натримали. Нам невідоме справжнє місце проживання Альфонса, але ми гадаємо, що живе він у Радивилові або в Бродах. Облаштувавшись тут, вчений починає розробку новітніх систем людей, у яких буде надзвичайна фізична сила, швидкість і інтелект. Результатом його праці стає так званий агентус, або названий нами скорохід. Окрім зміненого генома, Бромговський зумів навчити скорохода латині, яку він так полюбляє, і тепер агентус – це повноцінний мутований чоловік, який робить усе, що накаже йому власник. Себе Альфонс теж змінив.
шляхом введення через шприц нових частинок геному, він уповільнив свій рух так, що ходить повільніше, ніж будь-хто, але якимось дивним, здається, навіть надприроднім чином обганяє усіх. Це саме він був на вулиці авіаторів, про що ми дізнались із Ярославом з запису мінікамери спостереження. Скоріш за все висить у нього на куртці та сигнал, з якої транслюється на ноутбук, що стояв у будинку. Зараз його наміри куди масштабніші, ніж у минулому. Зробити декілька десятків таких людей, як Скорохід, та за допомогою них зробити сусільний гармидер і руйнування у місті. І усе це задля експерименту. Початковою ж точкою для розвалу міста стане синагога. Ось що нам вдалося вивідати про Альфонса та його наміри, а подальші дії, які відбуватимуться з нами, будуть описані в наступних розділах. Розділ 10. Альфонс, напевно, злий, як дикий звір, через те, що ми до нього увірвались та переглянули усі його документи, промовив я, сидячи у кріслі на подвір'ї дому, у якому жив Ярослав. «Безсумнівно», – відповів він. «Нам треба думати, що робити далі. А хіба це не очевидно? Ти можеш назвати себе божевільним, але, по-моєму, нам потрібно його зупинити. Самотужки». «Як ти собі це уявляєш? Заходимо у будиночок і говоримо на щось на кшталт. Пане Альфонсе, будь ласка, не знищуйте заради експерименту місто Броди своїми новітніми мутантами, адже це не гарно. Ні, якщо вже й боротись, то за допомогою поліції». Ну, тут я хочу тобі заперечити і ось у чому. Ми фактично прослідкували за людиною, яка привела нас до його власності, а згодом влаштували гармидер у його домі, шукаючи документи й особисті секретні дані. Гадаю, що більше нашкодили тут ми, але нашу провину довести легко, вона очевидна, а його майже нереально. Йому достатньо сховати де-небудь собак і людей, а на решту запитань у нього є відповіді. То була одна із тих чисельних розмов, які ми вели цілих 3 тижні, не відаючи, чим тим часом займається Альфонс і як нам цьому зарадити. Наближався серпень. У нас був іще цілий місяць, аби що-небудь вдіяти зі злим генієм, а ми навіть не володіли конкретним планом. Так, напевне, і пройшов би цілий відрізок часу. Аб ми пороз'їжджалися по університетах, якби Альфонс сам не дав про себе знати. Одного чудового серпневого дня у поштову скриньку Ярослава надійшов лист наступного змісту. «Я знаю, хто ви. Я знаю, що це ви були у моєму будинку. Що ж, вітаю, ви перші, кому вдалося помітити щось дивне у цих, здавалось, непримітних людях. Та ви небезпечні не лише для мене, а й для моїх подальших розробок. Я даю вам шанс. Усе забути і більше нічого не згадувати про те, що ви бачили і чули. Приїжджайте у мій будинок 3 серпня об 11 годині, і там ми поговоримо про нашу подальшу долю. Альфонс Бромговський». Це було шоком, адже ми не знали, як діяти. Якби ми не поїхали далі, то Альфонс, скоріш за все, знищив би нас та зробив би з нами усе, що забажав. Поїхати ж дорівнювало добровільній здачі себе у його руки. Добре подумавши, ми все ж вирішили поїхати, але лише зі зброєю. При нас було кілька травматичних пістолетів, які Ярославу подарували на 16-й день народження, ніж та електрошок. Зібравши усе це та обговоривши, як діяти у різних ситуаціях, ми почали чекати назначеної дати, і якщо зізнатись, не без остраху.